это покажем, никто на Синевер не приедет. Несмотря на прекрасную погоду и природу. Пока вы топчете картошку, скажите, когда до Синевера дорогу сделают. Ми поїдемо в вашу область і подивимося, чи всі дороги до цієї області. Ой, приїжджайте, ви в Ізраїлі. Там отакі дороги. Слухайте, а не помітний Ізраїль в Міжгірському районі?